Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Пані Світлана за 9 місяців опанувала українську з нуля. Каже, разом з іншими 30 учасниками відвідувала безоплатні мовні курси. Жінка розповідає, сама родом з Латвії, навчалася у російській школі і коли переїхала до Запоріжжя, вивчити мову теж не вдалося. Але з початком Великої війни розмовляти російською більше не схотіла. Зараз, коли мій син захищає нашу країну, мені дуже хочеться розмовляти тільки українською мовою, пишатися нашою Україною. Тому ці курси дуже допомогли. Пані Світлана розповідає, почати говорити українською було складно і страшно, але для себе вирішила, що краще казати з помилками, ніж зовсім не намагатися. Опанувати солов'їну вирішив і Сергій Лекихін. Чоловік разом з дружиною переїхав з Приазов'я Мелітопольського району до обласного центру з початком повномасштабного вторгнення. Каже, використовувати українську спершу почав у спілкуванні з рідними у месенджерах. Дружина узнала, що тут є курси з української мови. І ми з вересня почали з нею ходити. Спочатку багато разів доводилось звертатися до голову перекладача. А з мовними курсами все більше я почав розмовляти і з дружиною вже теж процентів на 80 розмовляємо українською. Складність у спілкуванні українською була у більшості відвідувачів курсів, каже викладачка Ірина Чернова. Тому програма була здебільшого направлена саме на розмови. Переглядали, скажімо, якийсь фільм і потім ділилися своїми враженнями, читали якийсь текст, ми обговорювали, або якісь ситуативні завдання і говорили. Звісно, такі базові знання з граматики теж у нас були, читали, писали, переглядали, співали, тобто всі види робіт. Мовні курси для всіх охочих, які тривали близько 9 місяців, закінчуються екзаменаційним диктантом, текст якого розповідає історію фотографині Сполох. Ракети летіли над містом, вибухали, а їх затишні будиночки згорали за лічені хвилини. У диктанті використовували лише прості слова, розповідає його авторка Олена Шевчук. Бо головна мета була не перевірка знань, а об'єднання людей. Мені хотілося написати, щоб вони щось відчули, якісь нові почуття. І я не знала, про що мені писати. Потім на одній зустрічі я познайомилася з дівчинкою, яка живе в маленькому місті Пологи, і вона розповіла свою історію. І чомусь оця історія і стала темою нашого диктанту. Складно не було, я не впевнена, як завжди, в цих знаках, в комах, тире. А в словах, я думаю, немає помилок. Я йшла, я не хвилювалася, бо я розумію, що це не найголовніше. Головне, що ми розмовляємо, ми любимо мову. Єлизавета Баздарєва, Євгеній Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.